У Мурманську виникла пожежа на атомному контейнеровозі «Севморпуть», який пришвартований на причалі атомфлоту. З інформацією так званого російського пропагандистського агентства ТАСС, посилаючись на прес службу головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій у Мурманській області, площа пожежі становить 30 квадратних метрів. Пізніше було повідомлено, що пожежу на атомному контейнеровозі Севморпуть в Мурманську успішно ліквідовано, при цьому постраждалих немає. Згідно з відомостями, що наведені на вебсайті Атомфлоту, Севморпуть є єдиним в Росії криголамом контейнеровозом із ядерною енергетичною установкою, спорудженим на Керченському суднобудівному заводі залив імені Бутоми в період з 1982 по 1988 рік.